За понад сторічну історію кіно змінювалось кардинально. Кіно вчить нас бути толерантними та змінювати погляд на історію. Кіно стало інструментом впливу, а українське кіно є частиною світового кінематографу. Ми винаходили нові жанри, а українських митців визнає весь світ. Українська нація подарувала одного з найкращих режисерів світу Олександра Довженка. Українське кіно вражає. Та навіть зараз наші митці невпинно працюють, аби разом жити, сміятись та вірити в перемогу. Про український та світовий кінематограф поговоримо в проєкті «Кінохаб» на телеканалі «Дім». Вітаю! З вами Олекса Гладушевський і це проєкт «Кінохаб». Чи доречні комедії під час війни? Про що можна жартувати на великому екрані? А які теми табу? Як світовий кінематограф смішив людей у складні часи? А також мій суб'єктивний топ українських комедій, які варто подивитись. Про все це говоримо сьогодні. Та спочатку я би хотів порадити вам три іноземні стрічки про війну. На мою думку, це справжні шедеври. Перша комедія була знята під час Другої світової війни в 1940 році. Абсолютний шедевр Чарлі Чапліна «Великий диктатор». По-перше, зірка німого кіно Чарлі Чаплін нарешті заговорив у кадрі. Does this remind you of anything? По-друге, Чаплін вкладає у фільм 1,5 мільйона доларів та ризикує стати банкрутом в разі провалу стрічки. А по-третє, актор наважується висміювати головного злодія людства – Адольфа Гітлера. І це під час війни. За сюжетом у фільмі два головних герої – аденоїд Хінкель про образ Гітлера та єврейський цирюльник. Настільки незначна людина, що в нього навіть немає імені. І того іншого грає Чаплін. Диктатор виношує плану завоювати сусідню країну, а потім і весь світ. Але грошей на війну не вистачає, а кредит божевільному правителю ніхто не дає. Відмовляє і єврейський банкір. Після чого диктатор починає єврейські погроми. Від цього страждає і цирюльник, якому доводиться переодягатися у форму солдата та тікати. І ось наприкінці фільму з диктатором трапляється кур'йоз. Він падає в воду під час полювання на качок. А цирюльник у військовій формі виступає перед натовпом солдат. Його приймає за диктатора, і він проголошує гуманістичну промову. I'm sorry, but I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Та чи зупинить він війну? Дізнаєтесь, коли подивитесь. Американські критики були незадоволені стрічкою. Головне питання – навіщо англієць Чаплін підштовхує США до війни? Прем'єра у Лондоні відбувається під час битви за Британію. І там фільм викликає захоплення. Згодом настрій змінилося і у США. У 1941 році фільм став другим по касових зборах. Великий диктатор збирає 5 мільйонів при витратах на виробництво у майже 2 мільйони. На той момент це неабиякий успіх. Це кіно надихало і давало надію. Стрічка отримала 5 номінацій на Оскар, а Гітлер після перегляду вніс Чапліна в список особистих ворогів. А от у радянський прокат фільм не візьмуть, навіть коли СРСР стане союзником США. Фільм у 1942 році після перегляду відхилив особисто Сталін. Мені здається, що Сталін передбачав, що побачивши в СРСР стрічку, люди можуть висміяти і його. Цитати із фільму «Великий диктатор» все частіше сьогодні згадують політики. Не виключення і Володимир Зеленський, який на Каннському фестивалі звертався до кіномитців з проханням не мовчати про злочини російського диктатора в Україні, цитуючи монолог Цирюльника. Людська ненависть пройде, і диктатори помруть. The hate of men will pass, and dictators die. And the power they took from the people will return to the people. І влада, яку вони забрали у людей, повернеться до людей. І поки люди вмирають, свобода ніколи не загине. Другий фільм, який я вам раджу, теж комедія, в якій присутній образ Гітлера, яка вийшла у 2019 році. Кролік Джоджо, режисера Тайки Вайтіті. Сьогодні на хлопчиків чекають такі тренування, як маневри, маскування та підривні роботи. А що, як я не здатен? Вас? Ну, звісно ж, здатен.
Тоді режисера багато критикували за те, чи варто знімати черговий фільм про Другу світову, яка вже давно минула. Сам Вайтіті тоді казав: «Ми в небезпечній близькості від того, що все ось-ось повториться». Отже, сьогодні можна сказати, що його слова виявились пророцькими. По сюжету головний герой, німецький хлопчик Джоджо, одержимий нацизмом. Він дізнається, що його мама-одиначка ховає на горищі єврейську дівчину. «Ти знаєш, хто я? Кажи, єврейко. Молодець». Його світогляд перевертається. Тут і виходить на сцену його уявний друг, той самий Гітлер, у блискавичному виконанні Тайки Вайтіті. Чи зрадить хлопчик нацистським ідеалам? Що станеться з його мамою та єврейською дівчинкою? Яка трагедія чекає на хлопчика, одержимого пропагандою? Я спойлерити не буду, пропоную вам подивитися самим. Переконаний, що ви отримаєте задоволення хоча б тому, що кастинг розкішний. Тут і Скарлетт Йоганссон в ролі мами головного героя, і Сем Роквелл з Альфі Алленом, і Ребел Уілсон в ролях нацистських офіцерів. Ну і розкішний, ексцентричний Тайка Вайтіті в ролі уявного Гітлера. «Не плач, Джоджо. Що сталося, малий?» «Привіт, Адольф». Можливо, фільм шокує вас чорним гумором і кількості в ньому вітань «Хайль Гітлер». Але в цьому кіно світ так майстерно показаний дитячими очима, що в мене було відчуття, ну, ніби в кінці я можу зрозуміти і пробачити цього хлопчика. Глядачі фільм полюбили, про що свідчать 6 номінацій на премію «Оскар». Мені він сподобався з першого погляду. Впевнений, що ви також його полюбите. Ну а третій фільм, останній в сьогоднішньому моєму рейтингу, розкішний приклад того, як можуть працювати політтехнології. «Хвіст виляє собакою» режисера Баррі Левінсона 1997 року. Американський президент втрачає рейтинг перед виборами через сексуальний скандал. Йому потрібно терміново відволікти увагу громадян і підняти свій рейтинг. Що ж робити? Політтехнолог, якого грає Роберт Де Ніро, радить розпочати уявну війну з Албанією і одразу ж у ній перемогти. На його думку, це допоможе виграти вибори. Технологія настільки брехлива, що піарники навіть наймають голівудського продюсера, якого грає Дастін Гофман, та акторів, аби знімати сюжети про цю уявну війну. Через вони чудово брешуть всій країні, адже війни немає. План розвалюється, коли команда президента вирішує показати народу ветерана придуманої війни, взявши на роль справжнього зека, якого грає Вуді Гарлісон. «Як справи?» «Добре». Чим обернеться ця авантюра для країни? І хто постраждає? Подивитись. Оце так тиждень. Президент хворів на грип, воював і піддавався звинуваченням у сексуальних домаганнях за кілька днів до перевиборів. «Ми отримали інформацію з надійних джерел ЦРУ, що воєнний конфлікт вичерпано». «Ні, війну не скінчено. Війна триває». «Я сам бачив». «Для цього ви мене найняли. Війну не скінчено, поки я не скажу». Звісно, деякі критики сварять фільм, що ця ситуація перебільшена. І в реальному житті політтехнологи так не працюють. Але з іншого боку, саме в цей час, під час зйомок фільму, в США розгорнувся сексуальний скандал, пов'язаний з президентом Клінтоном та Монікою Левінські. І тоді ж Білл Клінтон загрожував Іраку військовими діями. Чи є це співпадінням? Не знаю. Вирішувати вам. Я сьогодні надарма розповідаю вам про комедії. Адже уявіть собі, ми живемо під час великої війни, а наші кіномитці ще й створюють фільми на основі сьогодення. Українському режисеру Тарасу Дудару вже вдалося зняти, змонтувати і навіть випустити в кінопрокат комедію «Крашенко». «Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога. Надаєш координати, нажимаєш кнопку і хернай! І з того боку з Путіна тільки попіл димітиме». Фільм про нашу війну, яка триває зараз. За 4 тижні прокату «Крашенка» зібрала більше 3,5 мільйонів гривень. Кількість проданих квитків сягнула майже 25 тисяч. Це абсолютно кіно наших реалій. Знятий за приватні кошти, у рекордні 10 днів та з обмеженим бюджетом. Творці намагалися зняти фільм «Поки зелені дерева», адже події у фільмі відбуваються на Великдень, а зйомки були в жовтні.
Як це зніматися в українській комедії під час війни? Ми поговоримо з нашою гостею, актрисою, заслуженою артисткою України, директоркою та художньою керівницею театру на лівому березі Дніпра Олесю Жураківською. Привіт. Привіт, привіт. Рада тебе бачити. Ми з тобою довго вже знайомі. Колись працювали шоу «Зважені та щасливі». Хто не знає, то може не бачив, хоча я думаю, таких людей дуже мало. То Олеся була постійною ведучою цього шоу. Чотири сезони. Чотири сезона. Вітаю, учасники! Добрий день. Мене звуть Олеся Жураківська. Я ведуча «Зважені та щасливі» і буду супроводжувати вас упродовж 17 тижнів проєкту. Чи сумуєш ти за часами, які були до повномасштабної війни? Наскільки все змінилося для тебе? Змінилося, як і для всіх нас, кардинально. Сумувати я собі, мабуть, не дозволяю. Тому що це деструктивно, а зараз максимально треба зосередитися на шляху до перемоги, сконцентрувати сили. Коли ми переможемо, тоді ми вже сядемо і гарненько за всім відсумуємо. Зелені, не опускайте рук, ви ще маєте шанс не програти тиждень. Скоро побачимося. Тобто у мене такі скіли з'явилися, як у психолога, от як з цим справлятися. І вони мені зараз дуже годяться для того, щоб використовувати в повсякденному житті і постійно спілкуватися з людьми, яким складно. Після 24 лютого, коли всі були в такому стані нерозуміння, що робити, як ти сама себе збирала? Я перший раз вийшла в прямий ефір на марафон вранці 25 лютого. Я дізналася, що я була єдина і перша, хто погодився. Ну, я розуміла, що в мені є якась сила, якась готовність просто транслювати впевненість, надію і дати людям шанс. Я пам'ятаю, що я щось таке говорила, я щось радісне говорила, я щось таке намагалася сказати важливе, радісне, надихаюче. Ну, власне, це і є функція, мабуть, актора. Зараз багато дискусій серед акторів і серед режисерів, продюсерів. Як знімати кіно під час війни? Яке? Навіть вже під час повномасштабної війни в тебе вже виходили кіноработи. Нещодавно ж відбулася прем'єра, де в тебе велика, головна жіноча роль, фільм «Крашенка». Я в двох словах розкажу глядачу про сюжет. Наші дні село Вербівка, де дід, якого грає Станіслав Баклан, вирішив сконструювати ракету і вдарити по Кремлю. Він навіть узяв пускову старого потягу і під час випробувань вгатив по місцевому блокпосту. На заваді планам діда стають місцеві ТРО та родичі, які приїздять до нього на Великдень за довгі роки. Ти без 5 хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. До Великодня вас ще потерплю. А далі, щоб духу вашого тут не було. Розкажи, будь ласка, як тобі запропонували, як це все відбувалося? Крашенка почалася з того, що мені Тарас Дудар написав: «Пишу під тебе роль». Дійсно, роль була прописана з урахуванням моєї індивідуальності. Якісь такі були зони свободи. Я дуже це люблю. Коли довіряє тебе і любить режисера, Тарас Дудар дуже нас всіх любив і всім нам довіряв. Зібрали мама з таку команду класних акторів. Я розумію, чому. Тому що у нас дуже був стислий термін і строки зйомок. У нас було 10 днів. І треба віддати належне. Всі були, показали клас професіоналізму. Не тільки в тому, що там талановиті актори, а ще те, що стосується просто ремесла. Всі знали текст. Ніхто не спізнювався на знімальний майданчик. Ніхто не марнував час. Там багато смішних речей. Вона дуже зворушлива вийшла історія. Дуже впізнана для багатьох людей. Про що для тебе цей фільм? Про сім'ю, про єдність, про прийняття, про пробачення, коли якісь дрібниці роз'єднують родину, а родина – це найцінніше. І перемога у нас там такий хештег, що перемога – справа сімейна. І воно відгук дуже хороший, потужний у людей викликало це кіно. До речі, на створення сюжету «Крашенки» сценаристів фільму надихнув справжній історичний факт. Виявляється, за часів СРСР дійсно існував потяг-привид – бойовий залізничний ракетний поїзд із можливістю нести ядерний заряд. Колись його збирали і в Україні, на Південному машинобудівному заводі імені Макарова. Ці потяги курсували залізницею навіть під час перебудови. Тож на фоні погроз Росії про ядерний удар почали виникати думки. Так давайте відновимо цей потяг і дамо відсіч ворогу. Так що персонаж Івана Андрійовича Забіяки та його намір не такий вже і фантастичний. Я розумію, що ми живемо в умовах війни, але вам треба якось перемикатися, налаштовуватися. Яка взагалі була атмосфера на майданчику?
цей весь процес зараз сприймається як диво і радість. Ти заходиш на майданчик і думаєш, ну треба ж як. І ми живемо, і ми знімаємо. І це буде кіно, а потім ще й смієшся на майданчику. Те, що ми вигадуємо, воно викликає, ясно, що сміх, коли ми знімаємо комедії. Те, що народжується вживу. Коли сидиш такий вже знесилений, дивишся, як Вова Гладкий мучає цей баян, і ти сидиш на нього, дивишся, дивишся, цього в тексті немає, дивишся, десь кажеш, він ніколи не жениться. Де розлуки і зустрічі плачуть, та, здається, ніхто їх не бачить. Господи, він ніколи не жениться. До побачення. І це стосується безпосередньо і Вовки, і його персонажа. Ясно, що всі сміються. До речі, всі військові у фільмі справжні. Це тероборонівці, які стояли в Київській області, у локації, де знімали кіно. А селяни, побачивши знімальну групу, також допомагали. Пропонували свої хати, ікони, рушники. Одна справа – бути акторкою, інша – самостійно формувати репертуар. А ти ж 23-го року директорка театру на Лівому березі. Ти ж зараз і займаєшся і репертуаром театру, і все ж таки і маєш вибір ролей. От стосовно комедії, ви, наприклад, дивитесь в репертуарі там, да, виставу і говорите, ой, ні, от про це зараз жартувати не треба. Я розумію, про що ти говориш. Я думаю, що все, що стосується наших захисників, армії, треба надуважно, тому що це найкращі люди на землі. І треба дуже делікатно, з великою повагою ставитися. Тут я би дуже-дуже подумала 100 разів, як жартувати, не жартувати. Хоча, як показує мій досвід і практика, ці люди дуже з хорошим почуттям гумору зазвичай. І ті, хто приходять в театр, до нас приходять багато військових, то вони з величезним задоволенням дивляться комедії, потім ми спілкуємося. Але одна справа вони, що, а інша справа ми. Тому що вони з висоти свого досвіду може і можуть сміятися над всім на світі. А нам ще треба подумати. Я знаю, що під час війни ви ставите нові комедії, і вони набирають шалену популярність. Що з нового просто зараз потрібно подивитися? Так, я розповім, ти теж бачив цю виставу. Називається «З цією виставою щось не так». О. Це був дуже складний шлях, і у когось дуже спотворена інформація про те, що нам цю виставу подарували. Я поясню глядачу. Це популярна лондонська комедія, франшизу якою купують і вже купили в 30 країнах світу. Але подейкують, що вам її просто подарували разом з дорогою декорацією. Я коли це почула, у мене дибки стали коси, тому що я поклала там 10 місяців свого життя на те, щоб цю виставу втілити на нашій сцені. Цю виставу наші актори грали в чужій декорації. На них пошили костюми у Ризі, в театрі «Дайліс». Директор театру Юрій Жагрос, він хотів допомогти нашим акторам, ну, зробити щось, щоб підтримати. І каже, що би я міг зробити? І запропонували, що, ну, а якби б от нам в вашій декорації спробувати щось би... Він сказав, окей, от у мене є, значить, франшиза, спросили дозвіл. І наші за 16 репетицій там зіграли виставу двічі, і потім ще один раз їздили, по-моєму, тричі зіграли. Все. І з цієї вистави нам віддали костюми. Декорація коштує 37 тисяч євро. Щоб зробити цю декорацію, я шукала гроші, фандрейзинг називається, да? Шукала гроші, нашукала 20 тисяч євро. Щоб решту тільки на декорацію заробити, я 16 разів з'їздила на гастролі, ну, тобто зіграла на виїзді вистав. 6 разів свою моновиставу і 10 разів корсиканку. І коли я чую, що нам щось подарували, чи о, це так важко було перенести, перенести репетиції без режисера. Тобто люди, які грали в Ризі, вони за руку водили людей, які були вдома. Помічник режисера сиділа, перевіряли тексти з ремарками. І так люди зробили виставу. Режисерка з'явилась за 2 тижні до прем'єри. Це було 10 репетицій онлайн. І от вона, значить, 10 днів перепетирувала, потім каже, ну, хочу вас привітати. Обидва склади готові до глядача. Після того, як вийшла прем'єра, ми відписали 2 прем'єри, 2 склади відпрацювали. Автори записали для нас велике привітання і сказали, що ви працюєте краще, ніж ми. А ще я знаю, що у вас іде вистава «Самотній захід» за текстом культового драматурга Мартіна Макдона, який зняв фільм «Залягти на дно в Брюгге». Як ви її отримали? Мартін Макдона, починаючи з того, що він нам безкоштовно дозволив ставити його текст, плюс 90 днів після перемоги. Розумієш, як тонко, як красиво.
автор впевнений, ну тільки у переможці може бути 90 днів після перемоги. І він нам дав можливість втілити цей текст. І це чудовий шлях з акторами, з різними сучасними технологіями. І от так само, це от остання прем'єра, та, що вийшла. Попереду у нас ще «Легенди Києва». Я не можу не згадати легендарну виставу «Корсиканка», яка вже йде дуже багато років в театрі. Як на твою думку, як довго ще вистава буде актуальна? В червні 21 рік «Корсиканці». Я думаю, ну коли ж люди перестануть ходити? Думаю, ну от як тільки люди перестануть ходити, не буде аншлага. Значить, можна вже потихеньку. Не перестають. Ну, думаю, поки зможу бігати. Ну, до того моменту, доки це буде прийнятно, то, що я кажу там про 4 дітей. Знаєш, ну не знаю, чесно. Перша повітряна тривога була на «Корсиканці», на якій ти був і знаєш. І вона була довга, вона була годину. У нас правило, якщо більше години, переноситься вистава. Ну або якщо година, там до години, то тоді виходимо відбій, 10 хвилин, виходимо з бомбосховища, сідаємо в залу, продовжуємо виставу. Цілу годину була пауза, я сиділа, думала, господи, хто ж там уже в залі в тому сидить? Ну хто там уже сидить? Виходжу. Сидить 95% людей, але всі в одязі. Ну, я ледь не розплакалася, мені це було так щемно, так важливо. Думаю, що люди так хочуть театр і так їм потрібен театр. У нас настільки розмаїття вистав від, скажімо, таких класичних комедій до дуже складного матеріалу, такого як «Погані дороги». У нас з'являється дитячий репертуар, репертуар от «Легенди Києва» для сімейного перегляду. «Котигорошко» у нас суперхіт. Ну, наш театр завжди був театр високого гатунку, я би сказала так, вибачте, не пишаюся, але це правда. Наприкінці такі, може, складне питання. В театрі дуже багато акторів вже наразі перебувають в лавах ЗСУ. І ще хтось і збирається, і якісь думки. Як взагалі у вас з цим питанням? Театр у нас невеликий. У нас від початку війни служить 14 людей. І нам і без них дуже складно, тому що це люди, на яких тримався репертуар. Коли вони приходять на ротацію після поранень, вони приходять, йдуть на сцену, щоб зіграти свою виставу, розумієш? Зосереджуємося на допомозі своїм. Дуже-дуже-дуже намагаємося зробити максимально, що від нас залежить. Треба автівку, треба реби, купуємо. Ну, багато зборів. Наш театр допомагає з 14-го року. І це була моя ініціатива. Я прийшла до Едуарда Марковича Митницького і сказала: «Едуард Маркович, як ви дивитесь на те, щоб до нас ходили військові, які проходять лікування у шпиталі?» Він сказав: «Скільки треба, стільки ми посадимо, приймемо, все зробимо». З 14-го року почали ходити до нас військові, волонтери. Коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас почалися збори. Нещодавно, коли ми збирали, то там ми писали заяви, відмовлялися, хто від одного робочого заробітку за один робочий день, за два, хтось якусь фіксовану суму. Це проводилося офіційно через нашу бухгалтерію. І таким чином ми перераховували кошти. Тому що у нас благодійного фонду нема, ми не можемо просто відіграти виставу і перерахувати. Так, я розумію, так. Але є різні шляхи. Завжди можна знайти можливість допомогти, правда, аби тільки хотіти. Олеся, у нас наприкінці є такий ліс, маленький він. Три твоїх улюблених українських фільмів за всі часи. «Тіні забутих предків», «Бій йдуть одні старики», угу. Я вважаю, що це наше кіно. «20 днів Маріуполя» от, із останнього. Хто з молодих акторів для тебе відкриття? До нас от прийшли Максим Самчик, Артур Лагаєв, вони всі блискучі. Поліна Василина. Яку б виставу порадила подивитися в театрі на Лівому березі? Ну, «Самотній захід», хай «Самотній захід» подивиться. Яка вистава вразила тебе останнім часом не з вашого театру? В Лондоні дивилася «Портрет Доріана Грея» зі Сара Снук. Останній український фільм, який ти подивилася? «Крашенка». Кого вважаєш найсексуальнішим актором сучасності? Ой. Брат Пітт? Деніел Дей-Льюіс, мабуть. Нічого собі. Я радий, що ми сьогодні з тобою зустрілися, поспілкувалися, радий. Поговорили. Дякую тобі, мій дорогий. І дякую тобі. І оскільки тема нашої програми сьогодні – це комедія,
Звісно, я не можу не поговорити з вами про українські комедії, які вже стали культовими. Я обрав три, на мою думку, найяскравіші фільми, які має подивитися кожен українець. Адже це безперечно шедевр. Часи зараз непрості, і, можливо, хтось з вас не готовий дивитися комедії на тему війни. Тож ці українські фільми точно відволічуть вас від нашої реальності і змусять щиро посміхатися. Перша картина, яку вам раджу – «Пропала грамота» режисера Бориса Івченка та сценариста Івана Драча з легендарним Іваном Миколайчуком у головній ролі. Знятий в 1972 році, заборонений чиновниками, він 11 років пролежав на полиці кіностудії Довженка. За однією з версій, картину заборонили за те, що козак Василь дав ляпас імператриці Катерині. В фінальній версії залишили лише ляпас Потьомкіну. Пане, на вас сіла мушка. Сюжет фільму – це інтерпретація одноіменного оповідання Миколи Гоголя. Козак Василь тільки що повернувся додому в Диканьку після битви з бусурманами. Він сумує від побуту та повсякденної роботи. Аж поки не отримує завдання доставити секретну грамоту до цариці у Петербург за будь-яку ціну. У цій складній місії його супроводжує запорожець Андрій, з яким вони разом протистоять витівкам нечистої сили, оскільки сам диявол полює на грамоту. Чим закінчаться пригоди друзів та що трапиться на прийомі у цариці – подивитись. Гарний настрій гарантовано, діалоги блискучі. Інколи думаєш, що дивишся, не знаю, Монті Пайтон. Недарма українці розтягли фільм на цитати. Моя улюблена, наприклад, з пісні «Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком». А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Як рубає, то до пупа, а як бреше, то ще нижче. Ти козак, то не ганьби оселеця. Ми вип'ємо трішечки, а? Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. Сьогодні «Пропала грамота» займає 12-те місце в рейтингу 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. Три роки тому фільм оцифрували, тож ви можете подивитись його безкоштовно на Ютубі в гарній якості. Від себе хочу додати, що цей фільм був один із декількох, які допомогли мені під час повномасштабного вторгнення якось опанувати себе. Тож раджу вам його подивитись. А наступну комедію, яку я вам рекомендую, кожен впізнає усього з однієї цитати. Я думала, це шкварчить у вас у грудях, а то шкварчала ваша папіроска. Що ви божилися, кляли, падали переді мною на коліна. Казали, що в груді шкварчить, а то шкварчала ваша папіроска. Це комедія «За двома зайцями» 1961 року, режисер Віктор Іванов. Я не буду вам переказувати сюжет, бо впевнений, що усі ви дивилися цей фільм. І точно пам'ятаєте, як банкрут цирюльник Голохвастов сватався до Проні Прокопівни. А ми підемо, вип'ємо, погуляємо, в цьому все життя і весь наш резон. Та дещо цікаве я вам все-таки розповім. Уявляєте, ця яскрава комедія була промаркована радянською владою як найгірший фільм 1961 року. Ну, звісно ж, фільм за твором українського автора, знятий в Києві, українською мовою, міг лише таку оцінку заслужити у радянської влади. Але фільм все ж таки видали в прокат, дублювавши його російською. І в такому варіанті кіно збирало неймовірні аншлаги. Але у 2013 році в одному з театрів Маріуполя була знайдена оригінальна українськомовна версія фільму. І сьогодні вона є у вільному доступі на Ютубі. Я скоропостижно хочу женитись на них. І вони согласні. Чи не поблагословите ви це саме безумне предприятие? Отже, як казали у фільми, пані лягли і просять. Фільм українською. Ну і третя моя улюблена комедія – це «Мої думки тихі» Антонія Лукіча, яка вийшла у прокат у 2020 році. Ти дурачок, Вадим. Я не дурачок. Я творець. У нас лише номера з окремими ліжками. Ми мама і син, нам не обов'язково спати разом. Це дебют молодого режисера. До речі, касові збори цього фільму становлять 10 мільйонів гривень. А глядачам так сподобався фільм, що він виходив у прокат двічі.
За сюжетом звукорежисер і музикант Вадим, якого зіграв актор Андрій Лідаговський, зазнавши безліч невдач у роботі і особистому житті, отримує розкішний шанс. Канадська компанія пропонує йому записати звуки українських тварин Закарпаття. Для нього це можливість покинути Україну і переїхати до Канади. Але раптово компаньйоном Вадима в його роботі і подорожі стає його мама, яку зіграла неперевершена Ірма Вітовська. У фільмі дуже багато тонких жартів, багато зворушливих моментів і навіть інколи абсурдно. А чому ж фільм так чіпляє багатьох? Бо головна його тема – це стосунки батьків і дітей. Коли мати не може відпустити тебе у доросле життя, ну, не знаю, це ж близьке кожному. Антоніо розповідав, що написав спочатку багато скетчів, життєвих ситуацій, які відбувалися зі знайомими чи з ним самим, а вже потім склав їх у сценарій. Я думаю, такий підхід зробив цей фільм дуже реалістичним і смішним. Цей фільм вже точно увійшов у нашу історію як одна із кращих українських кінокомедій. Зараз нам всім непросто, але погодьтеся, що ресурс для боротьби і продовження життя треба десь та й брати. Особисто для мене перегляд хорошого фільму є запорукою гарного настрою, ну, бодай на кілька годин. Що ж, на сьогодні у мене все. Пам'ятайте, що гумор – це потужна зброя українців. І дуже часто, щоб не плакати, ми сміємось. Я з вами прощаюся, а ви залишайтеся на телеканалі «Дім». Побачимось за тиждень.